Урок 1. У мене є друзі, які прийдуть до мене наступного місяця. Анна, у мене наступного місяця приїжджають до мене друзі. Це захоплююче. Звідки твої друзі? Вони з різних країн світу. Чудово мати друзів з різного походження. Так, я з нетерпінням чекаю показати їх і провести час разом. Чи планували ви якісь заходи чи місце для відвідування? Я думаю відвести їх до деяких популярних туристичних визначних пам'яток нашого міста. Це чудова ідея. Вони зможуть відчути місцеву культуру. Я також хочу познайомити їх з нашими улюбленими ресторанами та кафе. Вони оцінять спробувати різні види кухні. Абсолютно. Їжа – це чудовий спосіб зв'язатися та поділитися досвідом. Чи є у ваших друзів якісь конкретні інтереси чи переваги? Так, я запитав їх про їхні уподобання, щоб зробити їх візит приємним. Це з вашого боку уважне, Джон. Вони оцінять вдумливість. Я хочу, щоб вони мали незабутній час під час свого візиту. Я впевнений, що вони матимуть фантастичний досвід з вами як своїм провідником. Дякую, Анна. Я радий створити нові спогади разом. Завжди особливим є проведення часу з друзями, особливо з різних куточків світу. Я згоден, Анна. Це можливість вчитися, рости та зміцнювати наші зв'язки. Насолоджуйтесь підготовкою, Джон. Сподіваюся, ви всі чудово проведете час. Дякую, Анна. Я обов'язково покажу їм найкраще з того, що може запропонувати наше місто. Я впевнений, що вони будуть цінувати моменти та оцінювати вашу гостинність. Я вдячний за їхню дружбу та можливість створити тривалі спогади. Дружба не знає кордонів. Проведіть фантастичний час зі своїми друзями, Джон. Дякую, Анна. Я подбаю про те, щоб це був незабутній візит для всіх нас. Урок 2. Я був безладним, коли був дитиною. Анна, я колись була безладною, коли була дитиною. Дійсно? Як так? Розкажи мені більше. Я б залишив свої іграшки розкидані всюди. Це звучить як типова поведінка дитини. Так, мої батьки завжди говорили мені прибирати свою кімнату. Вам було важко організувати справи. Так, тоді я боровся з тим, щоб підтримувати порядок. Дітям властиво бути безладним, коли вони досліджують та грають. Думаю, мені було більше цікаво грати, ніж прибирати. Це зрозуміло. Ігровий час важливий для дітей. Коли я дорослішав, я дізнався про важливість бути організованим. Чудово, що ви розвинули цю майстерність з часом. Так, організованість допомагає мені залишатися зосередженим та ефективним зараз. Це цінна навичка, яку потрібно мати в багатьох аспектах життя. Абсолютно. Це зробило позитивну різницю для мене. Чи знайшли ви якісь стратегії, які добре підходять для вас? Так, я переконуюся, щоб у мене були призначені місця для своїх речей. Це розумний підхід. Це допомагає тримати речі в порядку. Я також намагаюся прибирати за собою, коли йду далі. Це хороша звичка для розвитку. Це економить час і сили пізніше.
Це так, і це також дає мені відчуття спокою та порядку. Це приємно, коли все організовано, чи не так? Однозначно. Це допомагає створити приємну життєву обстановку. Я радий, що ти навчився бути більш організованим, Джон. Дякую, Анна. Це була позитивна зміна в моєму житті. Ніколи не пізно виробляти хороші звички. Абсолютно, Анна. Продовжую прагнути до вдосконалення. Ну, я захоплююся вашим прогресом. Продовжуйте хорошу роботу. Дякую за заохочення, Анна. Я ціную це. Ласкаво просимо, Джон. Пам'ятайте, маленькі кроки призводять до великих змін. Я буду пам'ятати про це. Дякую, Анна. Урок 3. Я чув, що ти зараз любиш підтримувати форму. Анна, я чула, що ти зараз любиш підтримувати форму. Так, це правильно. Мені подобається піклуватися про своє здоров'я. Це здорово. Які заходи ви робите, щоб залишатися у формі? Я ходжу на пробіжки і роблю кілька силових тренувань. Біг – хороший спосіб поліпшити серцево-судинну форму. Це також чудовий спосіб очистити розум і зняти стрес. Я можу уявити відчуття свободи під час бігу. Освіжує бути на свіжому повітрі та спілкуватися з природою. У вас є улюблений маршрут або стежка, по якій ви бігаєте? Мені подобається бігати вздовж берега біля мого місця. Це звучить як мальовничий і мирний маршрут. Це, безумовно, допомагає мені розслабитися і насолодитися оточенням. А як щодо ваших силових тренувальних вправ? Будь-які конкретні. Я роблю вправи на вагу тіла, такі як віджимання, присідання та дошки. Це ефективні вправи для нарощування сили і тонусу м'язів. Так, вони вимагають мінімального обладнання і їх можна зробити де завгодно. Це зручно. Вам не потрібен тренажерний зал, щоб залишатися у формі. Точно. Мені подобається гнучкість тренувань вдома або на вулиці. Надихає бачити вашу відданість фітнесу, Анна. Дякую, Джон. Це стало важливою частиною мого способу життя. Ви помітили якісь позитивні зміни з моменту початку роботи? Однозначно. Я маю більше енергії і відчуваю себе сильнішим в цілому. Це фантастично. Дивно, що можуть робити регулярні фізичні вправи. Це правда. Турбота про наше тіло важлива для нашого благополуччя. Ти подаєш чудовий приклад, Анна. Продовжуйте хорошу роботу. Дякую, Джон. Я закликаю вас знайти заходи, які вам також подобаються. Я обов'язково буду пам'ятати про це. Ваш ентузіазм надихає. Я радий це чути, Джон. Давайте підтримуємо один одного на наших фітнес-подорожах. Абсолютно, Анна. Разом ми можемо досягти своїх цілей у галузі охорони здоров'я. Це дух, Джон. Ось до здорового і активного способу життя. Урок 4. Я чув, що ти не турбуєшся про гроші. Анна, я чула, що ти не турбуєшся про гроші. Так, це правильно. Я намагаюся не наголошувати на цьому.
Це вражає. Як вам вдається не хвилюватися? Я зосереджуюся на тому, щоб бути вдячним за те, що маю натомість. Це позитивне мислення, яке потрібно мати. Вдячність важлива. Я вважаю, що занепокоєння не вирішує проблему, тому я намагаюся зберігати спокій. Це мудрий підхід. Занепокоєння лише додає зайвого стресу. Точно. Я віддаю перевагу тому, щоб жити в межах своїх можливостей і пам'ятати про свої витрати. Життя в межах своїх коштів – хороший спосіб зберегти фінансову стабільність. Я також намагаюся економити гроші і планувати майбутнє. Економія – розумна звичка. Це забезпечує відчуття безпеки. Так, наявність фінансової подушки дає спокій. Чи є у вас якісь поради щодо ефективного управління грошима? Я встановлюю бюджет і відстежую свої витрати, щоб залишатися в курсі речей. Бюджетування має важливе значення для фінансового контролю. Я також уникаю імпульсивних покупок і надаю пріоритет своїм потребам над бажаннями. Це дисциплінований підхід. Це допомагає уникнути зайвих витрат. Потрібен час, щоб розвинути ці звички, але вони мені добре послужили. Це надихає бачити вашу фінансову відповідальність, Анна. Дякую, Джон. Це безперервний процес навчання. Я ціную вашу точку зору. Це те, над чим я теж можу працювати. Розвиток здорових стосунків з грошима важливо для всіх. Я згоден. Йдеться про те, щоб знайти баланс і пам'ятати про свій вибір. Абсолютно, Джон. Гроші не повинні споживати наше щастя. Мудрі слова, Анна. Дякуємо, що поділилися своїми думками. Ласкаво просимо, Джон. Давайте продовжуємо надавати пріоритет нашому добробуту над турботами про гроші. Я з тобою в цьому, Анна. Ось до безтурботного мислення та фінансової стабільності. Дякую за це, Джон. Нехай ми знайдемо спокій і задоволення у всіх аспектах нашого життя. Урок 5. Я чув, що ти з Аргентини. Привіт, Анна. Я чув, що ти з Аргентини. Так, це правильно. Я родом з Аргентини. Це дивовижно. З якої частини Аргентини ви родом? Я з Буенос-Айреса, столиці. Буенос-Айрес відомий своєю яскравою культурою, правда? Так, це місто сповнене мистецтва, музики та танців танго. Танці танго звучать захоплююче. Ви коли-небудь пробували це? Так, я брав уроки танго ще в Аргентині. Це вражає. Я хотів би побачити тебе колись танцювати. Можливо, колись я можу показати вам кілька кроків. Це було б фантастично. Я радий дізнатися більше про вашу культуру. Буду радий поділитися з вами більше про Аргентину. Які традиційні аргентинські страви вам подобаються? Емпанади та асадо популярні в Аргентині. Емпанади звучать смачно. Чим вони наповнені? Емпанади можуть мати різні начинки, такі як м'ясо, сир або овочі. Я голодую, просто думаючи про це. У вас є фаворит?
Моя улюблена традиційна емпанада, наповнена м'ясом. Я хотів би колись спробувати один. Аргентина відома своєю яловичиною, правда? Так, Аргентина славиться високоякісною яловичиною. Я можу уявити апетитні аромати. Це повинно бути дивовижно. Це, безумовно, є. Культура гриля сильна в Аргентині. Це звучить як рай любителів м'яса. Це точно так. Асадо або барбекю – улюблена традиція. Я не можу дочекатися, щоб дізнатися більше про культуру та кухню Аргентини. Я радий, що ти зацікавлений, Джон. Є так багато що відкрити. Дякую, що поділилася зі мною поглядом на Аргентину, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Мені приємно поділитися з вами своєю спадщиною. Я вдячний за те, що ви є другом з Аргентини. Так само, Джон. Дружба, яка поєднує культури, особлива. Абсолютно, Анна. Давайте продовжимо вчитися і святкувати наші відмінності. Звучить як план, Джон. Ура дружбі та культурному дослідженню. Урок 6. Я чув, що ви щодня перевіряєте заголовки. Анна, я чула, що ти щодня перевіряєш заголовки. Так, це правильно. Мені подобається бути в курсі. Це хороша звичка. Які джерела ви зазвичай використовуєте? Я читаю новинні вебсайти та стежу за надійними новинними виданнями. Важливо отримувати інформацію з надійних джерел. Абсолютно. Я надаю пріоритет точності та достовірності. Як бути в курсі останніх новин? Я хочу перевірити заголовки вранці. Це хороший спосіб розпочати день інформованим. Це допомагає мені бути в курсі того, що відбувається у світі. Чи є у вас улюблені теми новин, за якими ви стежите? Мене цікавлять світові новини, політика та наука. Це різноманітні та важливі теми, про які слід поінформувати. Я вірю, що інформованість допомагає мені краще зрозуміти світ. Приємно мати широкий погляд на поточні проблеми. Так, це також дозволяє мені брати участь у значущих розмовах. Це правда. Поінформованість допомагає в дискусіях та дебатах. Це також допомагає мені сформувати власну думку на основі фактів. Це важливий аспект критичного мислення. Я згоден. Важливо критично думати про інформацію, яку ми споживаємо. Чи є у вас поради для тих, хто хоче почати регулярно перевіряти заголовки? Почніть з пошуку авторитетних джерел новин, які відповідають вашим інтересам. Це хороший перший крок для забезпечення достовірної інформації. Крім того, виділіть певний час для читання заголовків щодня. Послідовність є ключовою при виробленні звички. Так, і не забудьте підходити до новин з відкритим розумом. Це цінне нагадування, Анна. Дякуємо, що поділилися. Ласкаво просимо, Джон. Залишайтеся цікавими та поінформованими. Я буду, Анна. Ось, щоб залишатися в курсі та бути добре поінформованими разом. Дякую за це, Джон. Давайте продовжувати вчитися і рости через знання.
Урок 7. Ви помітили, що автобуси тут старі і повільні. Анна, ти помітила, що автобуси тут старі і повільні? Так, я маю. Іноді це може розчарувати. Це правда. Повільні автобуси можуть зробити поїздку довшою. А старші автобуси теж не дуже зручні. Це зворотний бік. Ми могли б використовувати більш сучасні та ефективні автобуси. Я згоден. Нові автобуси забезпечать кращий досвід для пасажирів. Інша проблема – забруднення, спричинене цими старими автобусами. Так, це стосується навколишнього середовища та нашого здоров'я. Ми повинні заохочувати використання більш чистих та екологічних варіантів транспорту. Абсолютно. Інвестування в екологічно чисті автобуси було б вигідним. Це допоможе зменшити забруднення повітря та покращити якість повітря. І це сприятиме більш стійкому майбутньому. Як ви думаєте, чи є якісь плани щодо оновлення автобусного парку? Я не впевнений, але варто було б розглянути. Можливо, ми можемо підвищити обізнаність про необхідність кращих автобусів. Це гарна ідея. Ми можемо розпочати розмови та виступати за зміни. Кожен маленький крок має на меті покращити транспортну систему. Точно. Давайте працюємо над більш ефективним та екологічним рішенням. Я радий, що ми поділяємо таку ж стурбованість, Анна. Я теж, Джон. Разом ми можемо змінити ситуацію. Давайте продовжимо розмову і знайдемо способи внести позитивні зміни. Я з тобою в цьому, Джон. Наші зусилля можуть привести до кращого майбутнього для всіх. Дякую за обговорення цієї важливої теми, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Завжди добре вести такі розмови та вживати заходів. Ось до екологічнішої та ефективнішої транспортної системи. Дякую за це, Джон. Давайте зробимо це. Урок 8. Ви чули про високий податок на автомобілі? Анна, ви чули про високий податок на автомобілі? Так, володіння автомобілем тут досить дорого. Це прикро. Чи впливає високий податок на багатьох людей? Так, це робить володіння автомобілем менш доступним для багатьох. Я можу уявити, що це тягар на фінанси людей. Це може бути особливо для тих, хто має менші доходи. Чи є причини високого податку на автомобілі? Це часто виправдовується як спосіб зменшити затори та забруднення. Я бачу. Вони використовують його як стримуючий засіб для обмеження використання автомобіля. Так, він спрямований на просування альтернативних видів транспорту. Чи є якісь стимули для заохочення екологічно чистих варіантів транспорту? Деякі міста пропонують стимули для використання громадського транспорту або їзди на велосипеді. Це позитивний крок до зменшення забруднення. Це так, і це також допомагає полегшити заторів. Я припускаю, що це компроміс між зручністю та стійкістю. Так, пошук балансу є ключовим для кращої транспортної системи. Як ви вважаєте, чи високий податок на автомобіль був ефективним? Складно сказати. Це залежить від різних факторів. Було б цікаво побачити вплив на використання автомобіля. Однозначно.
Дослідження ефектів може дати цінну інформацію. Я сподіваюся, що податкові надходження будуть використані для покращення інфраструктури. Це було б ідеально, щоб побачити відчутну вигоду від податку. Давайте будемо в курсі та подивимося, чи є якісь запропоновані зміни. Домовилися. Важливо бути в курсі будь-яких подій. Дякую за обговорення цієї теми, Анна. Це проникливо. Ласкаво просимо, Джон. Завжди добре обмінюватися думками. Ось до транспортної системи, яка є одночасно стійкою та доступною. Дякую за це, Джон. Давайте продовжимо досліджувати способи його вдосконалення. Урок 9. Чи знаєте ви, де книгарня? Анна, ти знаєш, де книгарня? Так, один є прямо по вулиці. Дякую, Анна. Я хотів купити нову книгу. Ласкаво просимо, Джон. Насолоджуйтесь покупками книг. Підійде. Чи є у вас якісь рекомендації щодо книг? Який жанр вас цікавить? Мені подобаються книги про темниці та наукову фантастику. У цьому випадку я рекомендую ознайомитися з «Дівчиною з татуюванням дракона» Стіга Ларсона та «Дюна» Френка Герберта. Вони звучать інтригуюче. Я їх буду шукати. Дякую, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Щасливого читання! Те ж саме вам, Анна. Чудового дня. Ти теж, Джон. Бережіть і насолоджуйтесь відвідуванням книжкового магазину. Урок 10. Ви віддаєте перевагу великому вихованцеві чи маленькому вихованцеві? Анна, ви віддаєте перевагу великому вихованцеві чи маленькому вихованцеві і чому? Я віддаю перевагу маленькому вихованцеві, тому що ними легше керувати. Це має сенс. Маленьким вихованцям потрібно менше місця. Так, вони можуть бути зручними в квартирах або невеликих будинках. Які приклади маленьких домашніх тварин вам подобаються? Мені подобаються коти і маленькі собаки, такі як чихуахуа або помаранці. Маленькі собаки та кішки можуть бути чудовими компаньйонами. Вони також легше обробляти та доглядати за ними. А як ти, Джон? Ви віддаєте перевагу великим чи маленьким домашнім тваринам? Я насправді віддаю перевагу великим домашнім тваринам, таким як лабрадор-ретривери або золотисті ретривери. Великі собаки можуть бути дуже доброзичливими і чудово підходять для активного відпочинку. Так, вони можуть бути відмінними компаньйонами для пригод. Однак великим домашнім тваринам потрібно більше місця та фізичних вправ. Це правда, і їм також може знадобитися більше догляду. Цікаво, чим відрізняються наші переваги, коли мова йде про домашніх тварин. Так, це залежить від нашого способу життя та особистих уподобань. Зрештою, найголовніше – це дарувати любов і турботу нашим вихованцям, незалежно від їх розміру. Абсолютно, Джон. Домашні тварини приносять радість і спілкування в наше життя. Дякуємо, що поділилися своїми думками, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Завжди приємно обговорювати домашніх тварин. Дійсно. Гарного дня, Анна. Ти теж, Джон. Бережіть і насолоджуйтесь часом зі своїм вихованцем, незалежно від того, якого розміру вони можуть бути. Урок 11. Як ви знаходите університетське життя досі?
Анна, як ти досі знаходишся в університетському житті? Це був великий досвід, Джон. А як щодо вас? Я теж насолоджуюся цим. Є так багато чого вивчити і навчитися. Абсолютно. Академічне середовище є стимулюючим та складним. Я згоден. Професори обізнані та захоплені своїми предметами. Це надихає бути оточеним студентами, які є керуючими та мотивованими. Мене також вразив спектр доступних позакласних заходів. Так, приєднання до клубів та організацій дозволило мені переслідувати свої інтереси. Це чудовий спосіб познайомитися з новими людьми та завести друзів на все життя. Однозначно. Соціальний аспект університетського життя захоплюючий та динамічний. Чи стикалися ви з якимись проблемами адаптації до університетського життя? Управління часом було трохи складним, але я вчуся розставляти пріоритети. Я можу співвідноситися. Збалансування курсових робіт, завдань та особистого життя вимагає планування. Правда. Але це також час особистісного зростання та самопізнання. Абсолютно. Університет надає нам платформу для вивчення наших пристрастей та інтересів. І це готує нас до нашої майбутньої кар'єри та професійних прагнень. Зручності та ресурси кампусу також вражають. Бібліотека, лабораторії та навчальні простори мають вирішальне значення для нашого академічного успіху. Я ціную пропоновані послуги підтримки, такі як репетиторство та кар'єрне консультування. Вони дають цінні вказівки та допомагають нам орієнтуватися в університетському житті. Не забуваймо про світські заходи та традиції кампусу. Вони додають відчуття веселощів та духу спільноти нашому університетському досвіду. Загалом, університетське життя – це унікальна та пам'ятна глава нашого життя. Абсолютно, Джон. Давайте скористаємося кожною можливістю і максимально використаємо її. Я не можу більше погодитися, Анна. Ось до повноцінної та корисної університетської подорожі. Урок 12. Чи замислювалися ви про отримання іпотечного кредиту на нерухомість? Анна, ви розглядали можливість отримання іпотечного кредиту на нерухомість? Так, Джон. Я думаю про покупку будинку та вивчення варіантів іпотеки. Це велике рішення. Ви досліджували різні види іпотечних кредитів. У мене існує іпотека з фіксованою ставкою та регульованою ставкою, яку слід враховувати. Яка різниця між ними? Іпотека з фіксованою ставкою має постійну процентну ставку протягом усього терміну позики, тоді як іпотека з регульованою ставкою має змінну ставку, яка може змінюватися з часом. Цікаво. Ви замислювалися про початковий внесок? Так, я заощаджую на початковий внесок, який є відсотком від ціни покупки будинку. Важливо мати достатньо заощаджень для початкового внеску, щоб забезпечити іпотеку. Абсолютно. Кредитори часто вимагають початкового внеску, щоб претендувати на іпотечний кредит. Ви перевірили свій кредитний бал. Це впливає на право на іпотеку. Так, я відстежував свій кредитний бал і працював над його покращенням. Це хороший крок. Більш високий кредитний бал може призвести до кращих умов кредитування. Я також розглядаю термін кредитування. Це може вплинути на щомісячні платежі.
Коротші терміни позики, як правило, мають вищі щомісячні платежі, але нижчі загальні процентні витрати. Більш тривалі терміни позики можуть мати нижчі щомісячні платежі, але більш високі відсоткові витрати з часом. Ви почали порівнювати процентні ставки різних кредиторів. Так, я досліджував і отримував пропозиції від різних кредиторів, щоб знайти конкурентоспроможні ставки. Важливо робити покупки та порівнювати пропозиції, щоб отримати найкращу пропозицію. Однозначно. Хочу знайти іпотечний кредит з вигідними умовами і ставками. Ви думали про отримання попереднього схвалення на іпотечний кредит? Так, попереднє схвалення може дати мені краще уявлення про мій бюджет і зробити процес покупки будинку більш плавним. Це мудрий крок. Попереднє схвалення показує продавцям, що ви серйозний покупець. Я також врахую інші витрати, такі як податки на нерухомість та страхування. Хороший момент. Ці витрати слід враховувати в загальній доступності майна. Це комплексний процес, але я схвильований можливістю володіти будинком. Бажаю тобі удачі, Анна. Купівля будинку – важлива віха. Дякую, Джон. Я обов'язково ретельно оцінюю свої варіанти та прийму зважене рішення. Урок 13. Чи вважаєте ви батьківське керівництво важливим для дітей? Анна, ти вважаєш, що батьківське керівництво важливе для дітей? Абсолютно, Джон. Батьки відіграють вирішальну роль у керівництві своїми дітьми. У яких сферах необхідне батьківське керівництво? Батьки надають рекомендації в таких сферах, як освіта, цінність та життєві навички. Як батьки можуть направляти своїх дітей в освіті? Вони можуть заохочувати навчання, надавати ресурси та підтримувати свої академічні цілі. А як щодо викладання цінностей? Батьки можуть прищеплювати такі цінності, як чесність, доброта та повага через свої дії та розмови. Батьки також можуть направляти своїх дітей у розвитку основних життєвих навичок. Такі як? Такі навички, як спілкування, вирішення проблем та прийняття рішень. Для батьків важливо бути позитивними зразками для наслідування, правда? Абсолютно. Діти часто вчаться, спостерігаючи за поведінкою батьків. А як щодо встановлення меж та дисципліни? Встановлення відповідних меж та послідовна дисципліна допомагає дітям зрозуміти межі та наслідки. Як батьки можуть допомогти дітям робити правильний вибір? Вони можуть допомогти дітям зрозуміти потенційні результати свого вибору та надати вказівки щодо прийняття мудрих рішень. Що робити, якщо батьки не згодні з певними аспектами керівництва? Батькам важливо вести відкриті та шанобливі дискусії, щоб знайти спільну мову. Яку роль відіграє спілкування в батьківському керівництві? Урок 14. Ви коли-небудь думали про подорож на Північний полюс? Анна, ти коли-небудь замислювалася про подорож на Північний полюс? Так, Джон. Це захоплююча ідея дослідити таке унікальне місце призначення. Що вас приваблює до Північного полюса? Первозданна краса арктичного регіону і можливість стати свідком полярного середовища. Це має бути неймовірним досвідом побачити полярний лід та дику природу зблизька. Абсолютно.
Арктична дика природа, як білі ведмеді та тюлені, це видовище, яке варто побачити. Як ви думаєте, наскільки складним було б досягти північного полюса? Це віддалене і екстремальне місце, тому воно, безсумнівно, вимагатиме ретельного планування та підготовки. Який вид транспорту ви вибрали б для подорожі? Швидше за все, найбезпечнішим і практичним варіантом буде криголамний корабель або керована експедиція. Було б дивно проплисти крізь крижані води і стати свідком арктичних пейзажів. Однозначно. Величезні айсберги та замерзлі пейзажі були б мрією фотографа. Цікаво, як було б відчувати безперервне денне світло або темряву в Арктиці. Було б унікальним відчуттям стати свідком полярного дня або явище полярної ночі. Чи є якісь конкретні заходи чи пригоди, які ви хотіли б спробувати, перебуваючи на північному полюсі? Катання на собачих упряжках, риболовля на льоду і, можливо, навіть кемпінг на льоду були б захоплюючими враженнями. Це звучить як пригода на все життя. Але ми також повинні враховувати вплив на навколишнє середовище. Абсолютно. Стійкі практики подорожей та повага до крихкої арктичної екосистеми повинні бути пріоритетними. Чи є якісь заходи безпеки чи міркування, які ми повинні мати на увазі? Так, бути обладнаним належним одягом, навігаційними інструментами та дотриманням вказівок досвідчених гідів має вирішальне значення. Важливо визначити пріоритет безпеки в таких екстремальних умовах. Однозначно. Погодні умови та потенційні небезпеки вимагають обережності та готовності. Незважаючи на виклики, подорож на північний полюс забезпечить незабутні спогади. Це була б подорож раз у житті, яка залишила б незабутнє враження. Давайте збережемо північний полюс у нашому списку подорожей, Анна. Це пригода, яку варто здійснити. Абсолютно, Джон. Дослідження Арктики та переживання її чудес було б здійсненою мрією. Урок 15. Ви коли-небудь переживали землетрус? Анна, ти коли-небудь переживав землетрус? Так, Джон. У минулому я пережив кілька землетрусів. Це, мабуть, було страшно. Як це було? Це страшний і тривожний досвід, коли земля починає трястися. Як ми можемо бути в безпеці під час землетрусу? Важливо кинути, накрити і тримати. Підійдіть під міцний предмет меблів і захистіть голову та шию. Що робити після припинення струшування? Після того, як тремтіння припиниться, ми повинні перевірити наявність травм та потенційних небезпек у нашому оточенні. Чи є якісь заходи, які ми можемо вжити, щоб підготуватися до землетрусу? Так, у нас повинен бути екстрений комплект із необхідними елементами, такими як їжа, вода та ліхтарик. А як щодо забезпечення важких меблів та предметів у наших будинках? Забезпечити їх, щоб запобігти падінню під час землетрусу, є гарною ідеєю. Чи є якісь попереджувальні знаки перед землетрусом? Не завжди, але іноді тварини можуть поводитися незвично або можуть виникати невеликі поштовхи, відомі як передгір'я. Як вчені вимірюють розмір землетрусу? Вчені використовують шкалу Ріхтера або шкалу магнітуди моменту для вимірювання величини землетрусу. Чи можуть землетруси спричинити інші небезпеки? Так, землетруси можуть викликати цунамі, суви і навіть вторинні ефекти, такі як пожежі.
Важливо бути готовим і поінформованим про безпеку землетрусів. Абсолютно. Знання того, що робити, може врятувати життя і мінімізувати шкоду. Що ми можемо зробити для підтримки громад, постраждалих від землетрусів? Пожертвування авторитетним організаціям або волонтерство може допомогти надати допомогу та допомогу нужденним. Важливо збиратися разом і підтримувати один одного у важкі часи. Однозначно. Єдність і стійкість є ключовими для відновлення після наслідків землетрусів. Давайте залишатися в курсі та поширювати обізнаність про безпеку землетрусів, Анна. Абсолютно, Джон. Готовність та знання можуть мати велике значення в районів, схильних до землетрусів. Урок 16. Чи не дратує комар? Анна, хіба комар не дратує? Так, це може бути досить набридливим. Влітку мене завжди кусають комарі. Мене теж сильно сверблять їх укуси. Чи знайшли ви якісь ефективні способи відлікування комарів? Трохи допомагає використання спрею від комарів. Я також використовую москітні сітки під час сну. Це гарна ідея тримати їх подалі вночі. Хотілося б, щоб був спосіб позбутися від комарів повністю. Було б непогано, але вони є природною частиною екосистеми. Я думаю, що ми повинні знайти способи співіснування з ними. Однозначно, давайте зосередимося на мінімізації їх впливу. Я подбаю про те, щоб моє оточення було чистим і видаляю застояну воду. Це важливо, оскільки комарі розмножуються у стоячій воді. Ми також повинні носити довгі рукави та штани, щоб захистити себе. Хороший момент – прикриття може допомогти зменшити укуси комарів. Незважаючи на своє роздратування, комарі нагадують нам цінувати різноманітність комах. Це правда, вони мають свою роль в екосистемі. Давайте будемо активно захищати себе від комарів. Домовилися і давайте насолоджуватися на свіжому повітрі, вживаючи необхідних запобіжних заходів. Дякую, що обговорили це, Анна. Добре ділитися стратегіями. Ласкаво просимо, Джон. Разом ми зможемо мінімізувати роздратування комарів. Абсолютно. Гарного дня, Анна. Ти теж, Джон. Бережіть і залишайтеся вільними від комарів. Урок 17. Я думаю, що книга на моєму столі. Анна, я думаю, що книга на моєму столі. Ви впевнені? Ви там перевірили? Я ще не перевірив, але пам'ятаю, що залишив його там. Давайте підемо і подивимося, чи це насправді на вашому столі. Гарна ідея, підемо разом і дізнаємося. Подивіться, ось воно. Книга дійсно лежить на вашому столі. О, чудово. Я радий, що знайшов його. Дякую, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Я радий, що ми його знайшли. Я ціную вашу допомогу. Тепер я можу продовжувати читати. Приємного читання, Джон. Дайте мені знати, якщо вам потрібно щось інше. Я буду. Ще раз дякую, Анна. Ти чудовий друг. Немає проблем, Джон. Я завжди тут, щоб допомогти вам.
Мені пощастило мати тебе як друга. Фантастичного дня. Ти теж, Джон. Бережіть і насолоджуйтесь своєю книгою. Урок 18. Мені просто потрібен сон. Анна, мені просто потрібно спати. Я розумію, Джон. Ви, мабуть, втомилися. Так, у мене був довгий день, і я міг би відпочити. Подрімайте, якщо можете. Це може допомогти омолодити вас. Це звучить як гарна ідея. Я знайду зручне місце. Обов'язково встановіть будильник, якщо пізніше у вас є якісь зобов'язання. Я не хочу переспати. Дякую, Анна. Немає проблем, Джон. Кожному потрібен відпочинок, щоб зарядитися. Я ціную ваше розуміння. Гарного дня, Анна. Ти теж, Джон. Насолоджуйтесь дрімотою і подбайте про себе. Дякую, Анна. Побачимося пізніше. До побачення, Джон. Бережіть себе і добре виспайтеся. Урок 19. Ваша куртка виглядає приголомшливо. Анна, ваша куртка виглядає приголомшливо. Дякую, Джон. Мені теж дуже подобається. Колір і стиль вам ідеально підходять. Я радий, що ви так думаєте. Це одна з моїх улюблених курток. Де ти його взяв? Можливо, я теж захочу отримати один. Я купив його в місцевому бутику в центрі міста. Доведеться це перевірити. Це чудовий вибір моди. Дякую, Джон. Я ціную комплімент. У тебе прекрасне почуття стилю, Анна. Це багато значить від тебе, Джон. Дякую. Ласкаво просимо, Анна. Продовжуйте розгойдувати цю куртку. Обов'язково буду. Ще раз дякую, Джон. У будь-який час, Анна. Фантастичного дня. Ти теж, Джон. Бережіть і залишайтеся модними. Підійде. Побачимося, Анна. До побачення, Джон. Чудового дня. Урок 20. Завтра у нас дуже ранній старт. Анна, завтра у нас дуже ранній старт. О, справді. О котрій годині нам потрібно вставати? Нам потрібно прокинутися о 5 ранку, щоб долетіти на рейс. Це досить рано. Сьогодні ми повинні лягти спати рано. Я згоден. Нам потрібно достатньо відпочити для подорожі. Давайте обов'язково встановимо кілька будильників, щоб прокинутися вчасно. Гарна ідея. Я не хочу переспати і пропустити рейс. Ми також повинні упакувати свої сумки сьогодні ввечері, щоб заощадити час вранці. Однозначно. Давайте все підготуємо сьогодні ввечері. Я складу контрольний список, щоб ми нічого не забули. Це розумно. Це допоможе нам залишатися організованими. Завтра буде довгий день, але він того вартий. Я з нетерпінням чекаю нашої подорожі. Це буде захоплююча пригода. Я згоден. Давайте добре виспатися і будемо готові до завтрашнього дня. Звучить як план.
Спокійної ночі, Анна. Ти теж, Джон. Добре спите і побачимось вранці. До зустрічі завтра, Анна. Безпечні подорожі.